Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 35 тисяч 450 осіб ліквідовано. Танків 1572. Бойових броньованих машин 3 тисячі артилерійських систем 781, РСЗВ, 246, засоби ППО, 103, літаків 217. Гелікоптерів 185, автомобільної техніки та автоцистерн 2598, кораблі та катери 14, ВПЛА оперативно-тактичного рівня 640, крилаті ракети 142, спеціальна техніка 61. А найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!